Наразі ж споживач має широкий доступ до широкого різноманіття харчових продуктів. Коли буваєш у супермаркеті і дивишся на полиці в магазині, просто іноді розбігаються очі. Та чи всі продукти харчування, які нам пропонують, безпечні для нашого здоров'я, чи може вони можуть нам навіть шкоду принести? Про це ми будемо говорити із нашою гостею Вітою Макогін, головною спеціалісткою відділу безпечності харчових продуктів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області. Вітаємо вас, Віта, в нашій студії. І тож, перше запитання. Скажіть, будь ласка, чи всі продукти, які нам пропонують на полицях у супермаркетах, все-таки безпечні для нашого здоров'я? Чи, приходячи в магазин, ми таки можемо взяти щось, що може нам нашкодити? Ну, так має бути, але, як показує досвід, протилежне. Все-таки ми повинні, як споживачі, самі слідкувати і за термінами придатності харчових продуктів, тобто слідкувати за датою спожити до, і обов'язково звертати увагу на етикетку, що саме міститься в складі того харчового продукту, який ми хочемо придбати для споживання. А що мають на увазі, коли говорять про слово «якість»? От який продукт має бути якісним? Питання безпечності і якості, вони розмежовуються. Безпечний – той продукт, який безпосередньо має питання безпечності. А якість – це вже може бути чи натуральний продукт, чи продукт, який містить в своєму складі певні хімічні речовини, домішки, алергени і різноманітного роду інгредієнти. А на що от варто звернути увагу на етикетці того чи іншого продукту? Ну, перш за все, ми повинні дивитися на термін реалізації, тобто, щоб він не був вже, не закінчився, не був зіпсований, і повинні дивитися, що саме міститься в складі цього харчового продукту. Які саме інгредієнти, чи це алергени, тобто так звані єшки, про які ми всі любимо спілкуватися, так? І перш за все, якщо ви хочете придбати якісний харчовий продукт, слідкуємо за тим, щоб він був якомога натуральніший, в ньому було менше кількість барвників, консервантів та інших хімічних речовин та домішок. А от які саме вимоги до маркування етикеток? 6 серпня вступив в дію закон про маркування харчових продуктів. І згідно цього закону оператор ринку, тобто виробник харчових продуктів, повинен надавати точну інформацію. Тобто практично абсолютно все, що міститься в складі харчового продукту, повинно зазначатися. Тобто обов'язково дата спожити до, обов'язково кількість інгредієнтів, барвників, інших речовин. І, тобто ці речовини хімічні, вони повинні зазначатися або іншим шрифтом, або іншим кольором, тобто виділятися на етикеті, щоб споживач розумів, що це, тобто, не природнього складу інгредієнт, який входить в цей харчовий продукт. Обов'язково має бути шрифт таким, щоб він був читабельним. Тобто не так, як ми дивимося під лупою, не можемо розпізнати, що там написано. Згідно нового закону, цей шрифт має бути читабельним, ми маємо бачити, що саме можемо прочитати. Так? Має зазначатися інформація про те, чи він розморожувався, тобто який відсоток льоду в цьому харчовому продукті. Якщо цей харчовий продукт без ГМО, повинно зазначатися, що він без ГМО чи з ГМО, там, дивлячись, який відсоток складу цього ГМО. Якщо там менше 0,9, то без ГМО відсотків, якщо більше, вже... І це чітко повинно бачити споживач, а не ховати десь там з якоїсь іншої сторони, що незрозуміло. Маркування харчових продуктів повинно бути українською мовою, зрозумілою. Тобто, якщо це експортний продукт, тобто завезений, то повинно бути маркування зазначене українською мовою. От. І зрозуміло, що маркування харчових продуктів повинно бути точним, чітким і не вводити ні в якому разі споживача в оману. А ну, якщо говорити вже про саме цей закон, для його реалізації потрібен все-таки час, тому що більшість... Так, скільки часу триватиме така адаптація і скільки повинні саме працівники чи заводи, скажімо так, в цей термін вкластися? Це перехідний період протягом 3 років.
тобто поступово, але я хочу сказати, що ті виробники, які ось щойно прийшли на ринок, вони вже повинні дотримуватися маркування згідно нового законодавства і вже зазначати цю інформацію так, як має бути в новому законодавстві. А ті виробники, які там мають етикетки, ну там, тобто набагато раніше зроблені, то вони ще можуть протягом цього періоду користуватися ними і поки трішечки, скажімо так, відходити від законодавства, яке вступило в дію. А як відбувається експертиза продуктів на безпечність? Експертиза безпечності харчових продуктів може відбуватися як і на виробництві, тобто це внутрішній контроль, скажімо так, лабораторіями виробника, так? І інші акредитовані лабораторії також обов'язково, лабораторії Держпродспоживслужби, лабораторії на ринках, от, акредитовані лабораторії. А часто буває так, наприклад, ось на упаковці з морської капусти виробник великими літерами пише, що продукт містить йод, і зовсім десь там непомітним шрифтом ззаду вказує в складі продукту глумат натрію, від якого ми, звісно, отримаємо більше шкоди, ніж від того вмісту йоду. Це правильно, чи все ж таки людям повинно бачити всю таку інформацію? Згідно цього закону, який вступив в дії, вже цей глутамат натрію повинен бути виділений або жирнішим шрифтом або іншим кольором, так? А раніше просто не регламентувалося і могли собі виробники допустити десь там ззаді написати, що там дійсно міститься в складі глутамат натрію. Ну, наше українське законодавство вже підходить під законодавство Європейського Союзу, тому вже повинні писати так, як має бути, щоб споживач бачив, що там дійсно міститься глутамат натрію. Така ситуація. А деякі хімічні речовини, які вже давно заборонені у Європі, в складах продуктів харчування, в Україні вони все-таки дозволені. От яка з цим ситуація, які саме дозволені такі шкідливі хімічні речовини, які в Європі заборонені? Ну, я можу сказати про ряд барвників, які заборонені особливо для споживання у дітей. Це так звані єшки, є 102, 104, 110, 122, 124, 129, вони вже в Європі заборонені. Так? І я повторюся, що українське законодавство тільки підходить під регламенти директиви ЄС, тому я так надіюся, що пройде час і безпечність наших якісних харчових продуктів дійде норм дійсно європейського законодавства. Ці барвники, які зазначені, вони містяться в газованих напоях і у кондитерських виробах. І можуть спричиняти у дітей там навіть алергічні реакції, гіперактивність, тобто різного роду наслідки. Якщо виробник, наприклад, маркує неправильно товар або ж він неякісний, яку відповідальність він може понести? Згідно нового законодавства, штраф. І штрафи значно більші. І окрім штрафів, це вилучення цього харчового продукту, який потрапив на полиці, чи то буде роздрібна оптова торгівля, вилучення, обов'язково перемаркування і, відповідно, штраф. А штрафи зараз значно більші, це суми можуть сягати навіть 125 тисяч гривень. І це в залежності від розміру мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо буде зростати мінімальна заробітна плата, відповідно, штрафи, суми будуть збільшуватися. Якщо людина, прийшовши до супермаркету, скажімо так, помітила якийсь продукт, який вже вийшов із терміну вживання, які є дії, куди вона може звернутися, якщо працівники, скажу, на власному досвіді, просто забирають цей товар, йдуть і нічого не кажучи, і я не можу нічого зробити. Ну, може бути і така ситуація, що доволі поширена, вони дійсно забирають, вони, скажімо так, ні кондиція відносять десь, куди нам не зрозуміло. Так, ви можете звернутися з цього приводу до Держпродспоживслужби з метою проведення позапланової перевірки, тобто закладів роздрібної торгівлі, так? А виробник має цей харчовий продукт, термін реалізації якого закінчився, віддавати на утилізацію, знищення, переробку, тобто в залежності від того, який це харчовий продукт і що в подальшому з ним можна зробити. А
от в Європі є така практика, коли от у продукта вже закінчився строк придатності, але він, в принципі, ще нормальний для споживання. Але продавати в магазинах його вже не можна. Але такі товари віддають просто безкоштовно людям, які, ну, нужденним, наприклад. У нас немає? У нас законодавчо ніде не прописано такої практики. Ну, є, ми часто помічаємо, що на полиці стоять харчові продукти, які там завтра закінчується термін придатності, він просто значно нижчою ціною продається, це зазначається. І тобто ми можемо їх просто придбати дешевше. Коли харчовий продукт, вже термін реалізації закінчився, він вже повинен відправлятися на утилізацію. І, тобто це вже не нашого, скажімо так, розуму справа. Просто знищується продукт, так? Да, там чи знищує, чи промпереробка, це вже оператор ринку сам вирішує, що він буде, за погодженням компетентного органу, що він буде подальшому робити з цим харчовим продуктом. Дякуємо вам за розмову. Сподіваюся, що ваші поради стануть корисними нашим телеглядачам і вони будуть більш детальніше вивчати і склад маркування, і самий склад продукту, і не будуть потрапляти у неприємні ситуації.